Мої вітання глядачам телекомпанії ATV. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Суми простилися із героєм-земляком. 18-річний Сергій Табала, наймолодший кіборг «Сєвєр», загинув під час оборони Донецького аеропорту. Білі квитки для призовників. СБУ та військова прокуратура припинили протиправну діяльність двох керівників сумського військомату. Шини і сміттєвий бак. Зарічний суд розглянув справу Щербака. Засідання побило рекорди відвідуваності. У Сумах люди знову встали проти забудови. На цей раз у зоні конфлікту мешканці Харківської 54. Поїхали. Перевізники передумали страйкувати і пустили маршрутки. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів ATV. Суми попрощалися із наймолодшим кіборгом Донецького аеропорту Сергієм Табалою за позивним «Сєвєр». Проводити героя в останній путь прийшло близько 2000 городян. Символічно прощалися на площі Незалежності. Рідні пригадують, зі шкільної лави Сергій цікавився історією, а особливо боротьбою українців за суверенність своєї держави. Аналізуючи суспільно-політичне життя сучасної України, якось заявив на уроці, що скоро буде війна. А учительниця вона каже: «Ти, Сережа, фантазіруєш, що буде війна, а бачите, як він все причувствував? А тепер гибнуть люди в Іловайську, везде. Да, спасибо волонтерам, спасибо всім, що допомагають. Ну, це не вихід з положення. Треба підніматися. Я дуже горда за нього. Ви розумієте, всі чуєте, всі розумієте. Ніколи він нікого не предав. Слава Україні, героям слава». Мама нареченої Сергія Алла Ігнатенко їздила за тілом героя. Зі сльозами на очах пригадує побачене. То, що я його бачила, перевернула всю мою жизнь. Вот эти дети 18-летние нас защищают. Да, да. Дети, а в каких нечеловеческих условиях они живут? Вот пусть правительство обратит на это внимание. Просто страшно. Живут только за пожертвования волонтеров. Наречена Ірина не може собі пробачити, що не завадило Сергію після поранення знову поїхати на фронт. Він мені завжди говорив: «Жінко, не переймайся, я не можу померти, допоки не побачу нашу дитину». Він повинен був приїхати. Ми повинні були в Суми, потім з ним поїхати. З бабушками, з дідушками знайомитися. Я його підтримала, тому що він хотів поїхати. Я винувата в тому, що я його підтримала. Усі, хто знали Сєвєра, говорять, це був надзвичайно мужній хлопець, який палко любив Україну і не міг стояти осторонь. Він вижив під кулями снайперів у Києві на Інститутській, був поранений в Донецькому аеропорту. Його та його чесність, мабуть, все-таки толкнула до того, що він був із перших днів на Майдані, із перших днів він був в АТО, і навіть, бачите, його не зупинило ранення. Поскольку після ранення він одразу ж опять же на той даний момент, це була самая гаряча точка в Донбасі, іменно Донецький аеропорт. Востаннє в нього влучили російські найманці з гранатомету. Він був на вишці, і в нього влучило снаряд. Артилерійський снаряд попав в нього. При штурмі почався штурм, вони почали виносити це все. І перші почали не вибирати цей вишки. І коли почали стріляти по РПГ, то вишку винесли, смухи. Близько 2000 городян пройшли скорботною ходою через усе місто від площі Незалежності до центрального кладовища, віддаючи останню шану герою. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, плине кача. Поти сині, плине кача, поти сині. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, ATV. Білі квитки для призовників. СБУ та військова прокуратура припинили протиправну діяльність двох керівників сумського військомату, які заробляли на призовниках, яких мали направляти в зону АТО.
наче зухвальство над патріотизмом. Записник із переліком прізвищ, навпроти яких суми коштів у гривнях та доларах. Тут же герб Російської Федерації та напис «Міністерство здравоохранення і соціального розвитку Російської Федерації». Встановлено, що грошові кошти службовці вимагали та отримували за відтермінування від мобілізаційного призову та зняття з військового обліку призовників. Під час обшуку в їх кабінетах було вилучено близько 40 тисяч гривень, 400 доларів, а також бланки підроблених документів, у тому числі і медичних закладів. Нині військова прокуратура перевіряє і тих, хто значиться у записникові. Військовою прокуратурою Сумського гарнізону розпочато кримінальне провадження за ознаками одержання неправомірної вигоди, службового підроблення та підроблення документів. Максимальне покарання, яке передбачене за вчинення такого злочину, це позбавлення волі на строк до 10 років. Ми направляємось до Сумського військомату за коментарем, однак усе керівництво на прощання із сумчанином Сергієм Табалою за позивним «Север», який загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Всі ж пішли і почесна варта, і хлопці на обід побіжали, а з керівництва нікого. За матеріалами прес-служби управління СБУ Сумської області Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Люстраційні хвилі під стінами Зарічного районного суду. Пристрасті навколо поновлення Василя Щербака на посаді керманича управління майна комунальної власності не вщухають. Активісти закидають йому дерибан міського майна та висловлюють недовіру до судді, що веде справу чиновника. Нове крісло для старого начальника. До Зарічного суду активісти привезли з десяток шин, сміттєвий бак і вказали Василю Щербаку на його місце. Сьогодні люди зібрались по поводу суда над одіозним корупціонером Щербаком. Це суд длиться вже давно. Люди бояться, що опять же, така ж одіозна личність, як суддя Дашутін, винесе несправедливий приговор і встановить на свою посаду, на свій пост корупціонного діятеля Щербака. Опоненти пана Щербака твердять, терпець урвався і градус радикальних настроїв зашкалює. Ми сьогодні, перше, проти вора, корупціонера, взяточника Щербака і проти судді Дашутіна, який в порушення всіх мислимих і немислимих законів України, юридичних норм, намагається за гроші повернути Щербака на його місце, щоб той і далі крав в угоду банді, яка обслуговує і ще, скажімо так, панувала в місті. Додають, за час керівництва пана Щербака більша частина комунального майна потрапила в приватні руки. Воскресенська 6 управлінням коммайна було передано під неіснуючу громадську організацію, нібито під художню галерею, без конкурсу, без нічого. Спочатку було передано в оренду, а потім ця фіктивна громадська організація викупила в центрі приміщення майно, яке коштує сотні тисяч гривень, яке досталось людям майже безкоштовно. Це от Василь Іванович Щербак, це його робота. В тому числі, Мінаєва і його. Нагадаємо, ще в квітні цього року начальник коммайна Василь Щербак написав заяву про звільнення. Згодом подав позов про поновлення його на посаді, мовляв, заяву писав під тиском. Ковпаківський районний суд виніс ухвалу про залишення позову без розгляду у зв'язку неявками позивача. Щербак ухвалу оскаржив. Щербак решил, значит, что таким, значит, делом он не вернется на свою должность. Что они делают? Щербак приписывается в Бездрике, улица Первомайская. И то есть в соответствии с этим он подает позов уже сюда, в районный суд. Вы все прекрасно понимаете, что человек, живя в Сумах, приписывается, значит, уже есть договоренность. И почему-то сразу лично ведет это дело председатель районного суда Дашутин. Слухання по справі про поновлення чиновника на посаді відбувається вже вчетверте, втім самого Щербака немає. Разом з активістами журналісти прямують до приміщення суду. Вже в коридорі виявляється, засідання перенесено із залу засідань до кабінету голови суду Ігоря Дашутіна. До активістів виходить його помічник. Якщо ви говорите, що тут зал зайнят, да? Будьте любезні, покажіть, що він зайнят, що там зараз проходить процес. Я вам нічого не зобов'язаний робити. Ви мені не обязаны. Так давайте ми просто посмотрим. Наскільки я вижу, там все відкрито, правильно? Там нічого зараз нету. Почему?
пан Дашутин Игорь Володимирович не хочет проводить заседание свое вот здесь, в общественном месте. На данный час есть факт. Заседание сейчас відбувається. Его зривати не можно. До речі, слухання справи проходить у відкритому режимі. Втім, ані представників ЗМІ, ані громадськість всередину не пускають. Ось я сказав, є одне вільне місце. Все. Тому що у мене контузія ранення. А тайгі на 2 метри. Ребята, не делайте конфлікт. Пропустите человека, ну зачем там, есть же место. Вас, говорю, позову. Зачем вы на там сколах? Не провоцируйте. Куда вы туда? Не провоцируйте, говорю. Что случилось вообще? Пропустите. Открытое. Заседание открытое. Зал свободный. Заседание идет, вы понимаете меня. Где написано, что я не могу выявить? А где написано, что можно? Казань судьи. В Конституции написано, если заседание не в закрытом режиме, громада имеет. Обурені активісти набираються терпіння та розміщуються біля кабінету. Згодом виходить заступник мера Володимир Войтенко, який був свідком у справі. Суддя має трохи зволнований вид, я так розумію, тому що людей дуже багато зібралося. Думаю, що йому, ну, хоча, по моїм даним, у нього є велике дуже бажання відновити господина Щербака. Це чоловік у міста украв. Приватизировали они вместе с предыдущими товарищами во власти, да, и это официальные данные, 48 тысяч квадратных метров помещений. Вы понимаете, что наш город, даже сдавая помещение по 50 квадратных метров, где такой цены сейчас нет в городе, мог бы иметь каждый месяц 2,4 миллиона гривен. Я надеюсь, что судья примет правильное решение, взвешенное, избавит город от таких горе-чиновников. И я говорю, что это... Ну, я не постесняюсь и не побоюсь этого слова. Это вор и жулик, который обворовал весь город. Засідання тривало близько 3 годин. Суддя Дашутін поновив своїм рішенням Василя Щербака на посаді, а отже скасував розпорядження міського голови про звільнення. Наступного разу сторони зустрінуться в апеляційному суді. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах люди знову встали проти забудови. На цей раз у зоні конфлікту мешканці Харківського 54. Поруч з їхнім будинком збираються зводити багатоповерхівку. Як стверджують люди, роблять це із порушеннями та без їхньої на те згоди. Далі докладніше. Там, де у мешканців Харківського 54 колись був спортивний майданчик та зелена зона, гігантський котлован. Рити його почали ще у 2008-му. Тоді людям вдалося зупинити будівництво. Тепер ситуація повторилася. І мешканці знову виходять на оборону своїх інтересів. Які можуть бути ще докази, якщо є реальний факт? Подивіться, пожалуйста, як закриває 9-поверховий дом, якщо 36 метрів, він закриє повністю 6 етажів. Повністю, де люди не бачитимуть сонця, і днем буде включене світло. У вас сонце є зараз? Конечно, есть. Конечно, есть. А як же? Институт, вы, женщина, вот вы выберите проектный институт, и хай они сделают инсталляцию. Если нам проектный институт любой, который вы скажете. Как раз тому порушению. Вот перед журналистами. Если они нам скажут, мы нарушаем, мы уезжаем. Вот я даю обещание перед камерой. Если нам так скажут... Так дочекайтесь от этого решения. Так уже воно есть, и не одне. Диалог с забудовниками не клеится. Мешканцы ж хотят, чтобы их почули. Постоянно первые и вторые этажи, они жалуются на то, что у них влага и так в комнатах стоит, и грибки. Сейчас, если дом этот построят, здесь все равно нормы не придерживаются. И то, что солнце, даже и небо не будет. А если будет дом стоять, то мы вообще белого света не будем видеть. Вот эта земля незаконно дана этому застройщику. Незаконно дана. Перспектива зовсім залишитися без світла та жити у вогкості – не єдина для них бідкаються люди. Уже говорить о том, что тут будет дом с индивидуальным отоплением, где будет угарный газ идти полностью в наши квартиры. А мы будем этим газом дышать. А это болезнь. Все. Мешканцы говорят, будівництво с ними никто не погоджував, а мали б. Открывайте, место будівні умови. Открываем. Так, смотрите, место будівних умов. Ну, я покажу, давайте на камеру. Враховуючи, що мешканці, які проживають у будинках номер 54 та 54/1, негативно ставляться до наміру забудови багатоповерхового житлового будинку, є необхідним провести громадське обговорення з мешканцями даних будинків, що вони не зробили. Голова ініціативної групи Тетяна Чопова стверджує, це не єдине порушення. Декларация, сам даже Быков сказал, смотри, тут у них загальная площадь 3200, у них уже в декларации написано 4200, 1000 метров квадратных идет нарушение. Говорит, я давал местобудивные умовы, совершенно другие. У них сейчас
уже есть проект, где нарисованы есть трехкомнатные квартиры. В декларации в містобудівних умовах трехкомнатных квартир нет. Проекта они нам не показали. Сам же забудовник запевняє, усі документи в наявності, інакше за будівництво не бралися. Переконує, що знає, чому люди категорично проти. Один хоче денег, другий хоче квартиру, четвертий, він просто п'яний прийшов сюди, він п'яний прийшов і буянить. Ситуація просто неадекватна. Ми горим, зробимо дорогу, ось тут, посмотрите, навідите камеру, зробимо дорогу для людей. Нам сказали, вона нам не нужна, будуть люди швидко їздити на машині. Так, лежите, поліцейські положимо. Ні, вона нам не нужна. Зробимо дитячу площадку. А зачем? Мы просто против стройки. Мы поменяли, во-первых, здесь проект, который был фидорчик, он полностью поменянный. Если 19 метров по закону от дома, то у нас 36. Аби відстояти свою правду, мешканці готові стукати в усі двері. Вже звернулися до президента, прокуратури та інспекції будівельного контролю. Пока не будет проведена проверка, не будет все, как говорится, доказано, как выделялась земля, генеральный план, все остальное мы стройку не дадим. Мы не против стройки на этом участке. Только, пожалуйста, постройте нам для детей спортивный комплекс. Мы не против. Як виділялася земельна ділянка під забудову, чи усе було законно? Розібратися в цьому, говорить Тетяна Чопова, міський голова, доручив департаменту містобудування та земельних відносин. Проблемне питання розглянуть і на найближчій містобудівній раді. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. Хвиля перейменування вулиць може зачепити радянську. Її жителі не раді таким змінам. Правди шукають і в історичних документах, і в чинних законах. Чи не в кожному місті колишнього Радянського Союзу є вулиці зі схожими назвами, як приклад Радянська. В Сумах вона може зникнути, аби з'явилася вулиця на честь сумської мисткині Олени Гладких. Наскільки мені відомо, в честь жінки-художниці у нас в Україні перейменована тільки одна вулиця. Це вулиця імені Тетяни Яблонської в місті Києві. Но Тетяна Яблонська була героєм України, і її картини висять в Третьяковській галереї. За законом рішення про перейменування має підтримати громада, а вона – проти. Щоб прийняти серйозне рішення, завжди збирається совєт. Тому я вважаю, що тут комуністичного немає нічого. І, будь ласка, господа борці, вибросьте совок із голови своєї для початку. І потім ноги стануть все на свої місця. Люди говорять про новину, дізнались зі сторінок інтернету. Для мешканців вулиці це було великим сюрпризом, оскільки на нашій вулиці живе дуже багато літніх людей, які не проводять цього вільного часу в інтернеті. За результатами опитування, що провели мешканці, 97% жителів поки що Радянської вулиці проти топонімічних змін. Люди возмущені і недовольні. Я в очередной раз обращаюсь к представителям городской власти, обращаюсь к уполномоченным лицам с просьбой остановить процесс переименования и рассмотреть иные варианты увековечить светлую память заслуженного художника Украины Елены Гладких. Ще один аргумент проти – бюрократична тяганина, нескінченні черги та невиправдані грошові витрати, аби привести до ладу стоси документів. Я прикинула, только у нас выходим 4500, я должна оформить, извините, на документы. И это ложится на плечи наших пенсионеров. То есть с каждого пенсионера, с каждой квартиры должен заплатить 750 гривен. Останню крапку в дискусії ставить тутешній мешканець, відомий фотограф Ігор Ройченко. Як факт, на стіл викладає копії старих топографічних карт. Некоторые говорят, что вот надо вернуть там историческое название нашей улицы. А как же возникло название этой улицы Советской? Вот представьте, была улица Петропавловская. В 20-е годы ее переименовывают, и она становится Советской. После смерти Сталина улицу переименовывают, и она становится имени Сталина. И тут же прорезается улица новая, которую называют улицей Советской. То есть на карте города сохраняется эта улица. Позже вы знаете, что эта улица стала называться улицей Ленина, ее продлили, а сейчас вернули ее историческое название. Так вот, исторического названия нашей улицы – это улица Советская. Правды шукают и на законодавчому рівні. На підставі закону України про географічні назви перейменування вулиці Радянська в місті Суми неможливе, так як її назва не є винятком, не має однорідної назви та суттєво не міняє своїх функцій. Люди говорять, вимагатимуть від влади накласти мораторій на перейменування вулиць в Сумах, бо в більшості випадків городяни категорично проти таких змін. Ніна Паустовська, Віталій Вірченко, АТВ. Черговий страйк зірваний. Попри інформування перевізників про те, що в четвер обласний центр вкотре залишать без колісь, машини на рейс вийшли.
Тема підвищення тарифу на проїзд в маршрутках стала топовою і викликала неабиякий резонанс в Сумах. Що думають городяни з приводу страйків і обслуговування перевізників та чи згодні віддавати 3 гривні за проїзд, дізнавалась наша знімальна група. Я нормально добираюсь на роботу, вийшла сьогодні теж нормально. Ну, звісно, маршрутки повні їдуть, забиті. Третя маршрутка тільки мене взяла. Дуже возмущає. Конкретно не скажу. Ну, вони так задрали. Що ніде тролейбусу стати. А то, що вони страйкують, як вам? Та хай страйкують, ніхто. Хай страйкують. Ну, це ж не вони, а бандити страйкують. Наші бандити. Ну, звісно, не хотілося б, щоб по 3 гривні. Ну, вся надіжда на тролейбус. Я живу недалеко, тому добираюсь или пішком, или на тролейбусі. Сьогодні доїхав на тролейбусі без особих труднощів і проблем. Воно, як би, і людям виживати тяжело. И я не знаю, у меня на машину, например, столько денег идет. Я бы сам бы не знал, почем бы я возил бы, если бы я был бы там. А так, конечно, с такими зарплатами надо как-то до последнего держаться 2 гривны. Пешком живу недалеко. А маршрутки? Вот маршрутчики страйки устраивают. Как вы относитесь? Честно? Всем надо зарабатывать, но надо и совесть иметь. Так я отношусь. Мне кажется, 2 гривен будет достаточно. Если нет, ну, может, у них какой-то бизнес-план должен быть. Хотя бы они должны какой-то вершок получить, конечно, не бесплатно работать. Но, мне кажется, должно 2 рублей хватать. Я думаю, 2 гривны вполне хватает, потому что, опять же, таки расстояние небольшое. Если даже брать Киев город, где проезд 3 гривны с одного конца в другой, ну, там город побольше. Конечно, когда приходится в срочном порядке решать дела, то... Это уже проблема, действительно, потому что ну, на такси непозволительно, ну и все-таки есть расстояние, которое действительно, ну, сумма все-таки город не такой маленький. Мы живем в демократической стране, и каждый может отстаивать свои интересы. Плохо только, что ездить не на чем, но надо решать эти вопросы. Может, сегодня на работу добирались? А мы пешком ходим. Ну, вообще-то, конечно, против, потому что подорожание, и так все дорожает. Зарплаты маленькие. Там, конечно, лучше, если будет дешевле. Так как у меня дети на добровольной живут, то, конечно, им добираться в школу 9-я, это же ужасно. Во-первых, зарплаты какие у них, это раз. Во-вторых, всем надо платить на маршрутку. Это получается, что заработал, кто проездил. Пусть уже добавят те рубль 50, что они хотят, и пусть будет по 3,50 или по 4, но пусть не страйкуют. Вот и все. С молодости до преклонного возраста я только пешком хожу. І не признаю ні тролейбуса, ні маршруток, нічого. Кілька місяців не вщухає проблема навколо законсервованого 20 років тому сміттєвого полігону у Стецьківці. Цього разу її підняли на засіданні постійної комісії облради з питань розвитку місцевого самоврядування. Депутати, представники контролюючих органів обласної влади та громадськості говорили про виконання робіт з рекультивації порушених земель колишнього полігону. Дозвіл на них надав екс-губернатор Володимир Шульга. Державна власність під контролем обладміністрації. Такий статус колишнього сміттєзвалища, де після 20 років простою розпорядженням голови обладміністрації Володимира Шульги були розпочаті роботи з рекультивації та санування. Селяни обурені, говорять, не було екологічної експертизи, а відтак роботи йдуть з порушенням та, головне, шкодять природі і здоров'ю людей. Тому і вийшла на відкриті слухання. Натомість обласна прокуратура запевняє, веде перевірку законності робіт. Питання тут лише в одному. Обласна державна адміністрація заключила договір, є проєктна кошторисна документація, яка зроблена фахівцями, які мають відповідні сертифікати, цю документацію ми бачили. Там є один момент, на який ми зазначили у своєму поданні, що розділ проєкту, який називається «Вплив на навколишнє середовище», з точки зору департаменту не потребує екологічної експертизи з нашої точки зору, тут ми розійшлися – і ми це прописали в своєму поданні, ми вважаємо за доцільне провести таку екологічну експертизу одного розділу проєкту. Люди говорять, звалище не рекультивують, там видобувають металобрухт, чим шкодять навколишньому середовищу. Виводи були, що там екологічна вода, все грязне і все. Тебе виводи робити, ці друзі. Чи можна, звініть, санаторій створити там? Та що це тоді? Оце все гадость, бо ще в Суми. І сповнити ви мої слова. Про ситуацію на полігоні доповіли представники Головного управління Держземагентства, Санепідемслужби, управління капітального будівництва. Всі єдині в одному. На полігоні погіршення не зафіксовано. Проведення робіт жодним чином не впливає на екологічний стан середовища. Показники ґрунту, показники
в атмосферному повітрі всіх цих ксенобіотиків відповідають вимогам санітарних норм, тобто не перевищують гранично допустимих рівнів. Ми маємо можливість стверджувати, покладаючись на результати лабораторних досліджень, що проведення робіт жодним чином негативно не впливає на навколишній природний стан. І всього, на всього. За словами керівника підприємства, що проводить роботи на полігоні, є графік та план, наданий сільській раді. Роботи триватимуть трохи більше, ніж півтора роки. Все контролює управління капітального будівництва. Селяни проти, і деякі депутати стають на їх бік та пропонують підняти питання про припинення робіт. Напругу знімає голова комісії. Після сьогоднішньої комісії, я думаю, я вестиму мову з керівниками держадміністрації, в тому числі по цілому ряду кадрових змін. І потім я на комісії озвучував і проситиму в обласній сесії теж підтримки. Тому що вести себе з громадою, як сліпий з глухим. Депутати взяли інформацію до відома, вирішили проаналізувати її, детальніше розібратися в ситуації за участі контролюючих органів і зацікавлених осіб. А ще обов'язково внести пункт про законність дозволу губернатором робіт на полігоні. І головне – винести це питання на наступну сесію облради, аби не залишити людей наодинці з проблемою. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Агропромисловий комплекс Сумщини продовжує нарощувати елеваторні потужності. У Сумському районі виходить на фінішну пряму будівництво сучасного елеватора, що здатен зберігати 120 тисяч тонн зернових. Елеватор у селі Низи Сумського району будували з нуля, розповідає керівник підприємства. Звели за рекордний строк – один рік. Нині в експлуатацію введена першу чергу потужностей, другу планують запустити наступного року. Стоїмость трудно сьогодні сказати, оприділити по стоїмості, ну, це свише 10 мільйонів доларів. Проєктом було предусмотрено будівництво зернового комплексу мощністю 120 тисяч тонн в год. Було прийнято рішення, так як зжати сроки, щоб успіти до оборочної кампанії, було прийнято рішення запустити першу очередь, це 60 тисяч тонн. Тут працює 92 фахівця, більше половини з них – мешканці низів. Елеваторне господарство залучило 100 тисяч гривень у розвиток інфраструктури села, а також здійснило вартісну реконструкцію газопроводу та залізничного переїзду. Відремонтована також дорога до населеного пункту. Посадовці говорять, збільшення елеваторних потужностей – один з головних пріоритетів галузі, який обумовлений гарними врожаями. Вже відкрито елеватор у Білопільському районі, збудовано другу чергу у Роменському, збільшується потужності у Краснопільському та Великописарівському районах. Ми розуміємо, що якщо ми в поточному році десь отримаємо 3,8 мільйона тонн зерна, це чисто зернових, плюс 400 тисяч тонн соняшника і плюс 100 тисяч тонн сої, понад 100 тисяч тонн сої, ми розуміємо, що це понад 4 мільйона. Враховуючи, що в хазяйствах, в господарствах, на місті, в містах склади не більше, ніж на мільйон тонн, необхідно мати як мінімум 3 мільйона тонн одночасного зберігання елеваторів. Окрім цього, зазначає Юрій Костюк, у Сумській області продовжується реконструкція овочосховищ і тваринницьких ферм. Працюємо з аграріями, працюємо з інвесторами. І на сьогоднішній день вже в 111 інвестиційних проєктів вкладено понад 650 мільйонів гривень. Це значна сума, особливо враховуючи ту ситуацію, яка на сьогодні ще склалася в країні, коли інвестори, скажімо так, з дуже запаскою відносяться до інвестування в українські об'єкти. За 9 місяців року агробізнес Сумщини вклав у розвиток інфраструктури територій, на яких працює, більше 16 мільйонів гривень. Також не стоїть осторонь проблем армії, допомагає продуктами та ремонтом військової техніки. Дмитро Сіманенко, Сергій Метенко, АТВ. Від вишу до вишу. Акція студентського єднання проходить у Сумах. Протягом кількох днів представники студентського самоврядування ходитимуть один до одного в гості, аби привітати зі святом. Кожен з закладів демонструватиме свою родзинку. До СНАУ. На одну із таких зустрічей до Дня студента завітала і наша знімальна група. Від педагогічного до СНАУ! З Днем студента! Гарного вам фінансування! Наснаги та творчості! Активного студентського життя. Будьте завжди гарними та емоційними. В усаті та вухасті на сцені СНАУ майбутні педагоги дають рібку. Ця казка, говорять, символізує єднання і командний дух. Зрештою, як і сама акція. Її учасниками є студенти з усіх вищих навчальних закладів міста. І хоча вищі різні, інтереси у них спільні.
Взагалі, тут дуже класна ідея. Це те, що єднає всі вузи. Єдине, ми цим самим показуємо, що ми дружні, що ми креативні, що ми перспективні. Ми вже протягом декількох днів відвідуємо інші навчальні вищі заклади. Сьогодні от приїхали до нас вітати. 8 факультетів, 25 спеціальностей та майже 15 тисяч студентів, частина з яких щороку проходить практику за кордоном. Усе це СНАУ. В рамках акції «Від вишу до вишу» студенти різних закладів мають унікальну нагоду дізнатися більше про потенціал та можливості одне одного. Кожен навчальний заклад розповідає про свої досягнення, які є у студентів. Наші студенти, зрозуміло, не стоять осторонь, вони підготувалися. Сьогодні вони показують університет своїм колегам, вони вже показали факультети, показали музей. І що важливо, це те, що це дозволяє більше познайомитися студентам різних вузів, знайти спільні інтересні теми. Першими враженнями про СНАУ діляться майбутні педагоги. Аграрний виш їм запам'ятається своєю площею, зеленими садами та неймовірною дружелюбністю. Хочу подякувати СНАУ за гарну зустріч, за гарно проведений час та яскраві емоції, що вони нам подарували. Особливо нас вразила чудова атмосфера та студенти, які нас зустрічали. Нам дозволили записатися у журналі, і ми залишили про себе таку невеличку згадку. Її залишили по собі і СНАУ. У цій заліковці вже є один запис, і це назва вашого вузу. В цьому році ми його оцінили спільно зі всіма студентами Сумської області. І ви отримали оцінку 100 балів. Кульмінацією зустрічі став концерт, в якому студенти мали нагоду проявити себе творчо. До слова, така акція в області проходить уперше. Ініціатива, сподіваються організатори, обов'язково переросте у добру традицію. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Містерія родом із Тибету. Між царством божеств і світом людей побувала відома в Сумах альпіністка, керівник клубу «Абалаківець» Віра Паненко. Кожна подорож народжує серію вражаючих світлин, бо член Національної спілки фотохудожників України не мандрує без фотокамери. Нинішня експозиція у Сумській міській галереї – результат відвідин Ладакха, північно-індійської частини Тибетського пасма. Його називають останньою цитаделлю буддизму. Відтоді, як більша частина Тибету стала територією Китаю, вікові традиції мешканців гір були зруйновані. Нині саме Ладакх визнається краєм, де збереглися суто тибетські традиції. Такі як танець цам – сакральний магічний ритуал буддистських лам, під час якого відбувається процес очищення карми. Мені вдалося попасти дважды на танець этот. И я была, конечно, ошеломлена, потому что это проникает в тебя, это никто там не рассказывает, нет экскурсоводов, которые расскажут, что там каждая маска обозначает. То есть ты в это действо просто-напросто втянут. Два роки тому в цих же стінах Віра Паненко презентувала враження від королівства Мустанг, що розкинулось на межі Непалу і Тибету. Коли повернулась із відкриття додому, знайшла на електронній пошті лист. Її запрошували у фототур до Ладакха, індійського Тибету. Альпіністка, котра безмежно закохана у культуру Далекого Сходу, довго не роздумувала. Ми їхали по два чоловіка в машині, і по нашому свістку машина зупинилась там, де нам було цікаво. Нескінченні оповіді про велич наймогутніших у світі кам'яних схилів і кришталь високогірних озер. При цьому достатньо єдиного погляду на одну із світлин, а вже потім – мандрівка далі, у глиб колиски цивілізації. І годі зупинок. Я більше, ніж побувала у тих краях, тому що побувала очима Віри Андріївни. І саме її захоплення я відчула, тому що, можливо, мої враження були б зовсім іншими. Я відчувала себе Вірою, я через її очі, через її камеру, я бачила через призму її душі. А в мовчазних пейзажах вирує життя. И фотограф снимает его великим планом. С бабушками вообще очень легко общаться. Им надо просто рассказывать о себе на своем языке. Они тебе расскажут о себе на своем языке. И практика показывает, что люди друг друга хорошо понимают. Что меня в этих местах всегда покоряет, это добросердечность. Она там априори. Альпіністка, котра не розлучається із фотоапаратом і водночас найактивніший мандрівник спілки фотохудожників.
Віра Андріївна поєднала в собі дві могутні життєдайні енергії, котрими невтомно ділиться з усіма. Не позиціонуючи себе як фотограф, а передусім тренер клубу «Абалаковець», не перестає дивувати вражаючими фото. Віра Андріївна совершенно особенна. Вона завжди відрізняється, тому що це завжди приходиш на зустріч з космосом. Хочеться зрозуміти, що відбувається вот в душах цих людей, у яких такі очі, да? В яких в цих очах полнеба відражається, або все небо, і пустиня, і гори. Що там відбувається? Загадка. Фотограф зі стажем майже 4 десятка років навчає дітей тонкощам альпінізму і скелелазіння, і, звісно, мудрості і любові до життя. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Сергій Діденко. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.